І ось Москва відверто зізналася у страшному злочині. Міністр закордонних справ Сергій Лавров публічно підтвердив, російські загарбники навмисне і цілеспрямовано обстріляли пологовий будинок і дитячу лікарню в Маріуполі. Лавров пояснив дії окупантів у традиційній манері. Мовляв, у медзакладі був батальйон «Азов», який начебто вигнав звідти породіль пацієнтів і медиків. Криваві фото наслідків російського авіаудару, які шокували світ, Лавров нахабно назвав маніпуляцією.